Бажаю здоров'я. Коротко про цей день. Перше сьогодні день Альфи СБУ. Один з найсильніших наших підрозділів. Я дякую вам, воїни. Я відзначив альфівців державними нагородами. Абсолютно є за що. Результати сильні. Саме центр спецоперацій Альфа зараз лідер по ураженнях ворога. Це чіткі дані. На фронті щонайменше 20% уражень російських сил завдяки Альфі. Реально, героїчний підрозділ. Цими днями були детальні наради з дипломатичною командою по більшості заходів до серпня. Багато буде активностей. Найголовніше, щоб Україна отримувала засоби ППО саме так, як потрібно, і саме так, як наші партнери обіцяють. Графік постачання ППО – це ключовий графік для України. І персональна відповідальність дипломатів по всіх напрямках саме такої нашої співпраці з партнерами. Команда уряду, міністерств закордонних справ і оборони України саме на цьому повинні зосередитись. Потрібні результати. Добре поставлена робота по виробництву в Україні та разом з партнерами зброї для наших далекобійних санкцій і також наших цілком справедливих відповідей середньої дальності по окупанту. Кожен день видно, що українська влучність працює. Я вдячний усім залученим силам, СБС, Сил спеціальних операцій, СБУ, ГУР, всі наші підрозділи. Дякую вам. Цей наш тиск та кожна інша форма тиску на Росію мають працювати і надалі, і спрацювати на мир. Вже більшість в Росії висуває претензію Путіну, що його війні не видно ні кінця, ні краю, і всі теперішні складнощі для росіян мають їх наближати до думки, що ця їхня війна є, і це не просто каміння з неба, і що їхня війна повинна закінчитись. Потрібні реальні перемовини. Україна дала всі пропозиції щодо цього. Ми працюємо також і на реалізацію домовленостей саміту G7, який був нещодавно. Ми готуємось до заходів, які відбуваються на цьому тижні, і також далі. Сьогодні детально ми обговорили з прем'єр-міністром Юлією Свериденко завдання на конференцію з відновлення України, яка розпочнеться в Гданську. Важливо, щоб був конструктив у відносинах з Польщею. Я вдячний усім партнерам, кожному, хто з нами, хто з Україною, усім, хто підготував на зустрічі в Гданську змістовні речі. Прем'єр-міністр Свериденко буде очолювати українську делегацію. Дякую усім, хто з Україною. Пишаюся усіма нашими воїнами і кожною, хто працює на Україну, хто посилює нашу державу, хто посилює наших людей. Слава Україні!